Сьогодні християни східного обряду відзначають свято водохреща. На Прикарпатті в усіх церквах відбуваються церемонії освячення води і традиційні йорданське купання в крижаній воді. Перші особи області на йорданське богослужіння поїхали до Манявського хрестовоздвиженського монастиря, що в Богорчанському районі. У Манявському скиті йорданська служба Божа скромна та урочиста. Богослужіння провадить сам митрополит Іоасаф. Він же благословляє нечисленних прихожан, які все ж прийшли на богослужіння до монастирського храму. Адже на Йордан стовпчик термометра у Маняві опустився до мінус 15 за Цельсієм, і сніг під ногами відчутно рипів. Проте у храмі було тепло і затишно. Коли прийшов час Ісусу Христу вийти на суспільне служіння, він прийшов на ріку Йордан, щоб хреститися від Іоанна для покаяння. Він, як Бог, не потребував покаяння. Іоанн хрестив в ім'я покаяння, а Ісус хрестив водою. Хрестився водою не в ім'я покаяння, а в ім'я нашого з вами життя. Христос, прийшовши на ріку Йордан, прийняв від Іоанна хрещення і дав нам оце хрещення, щоб і ми водою і духом, освячуючись, приймали вічне життя. На йорданське богослужіння до Манявського хрестовоздвиженського чоловічого монастиря приїхав і голова обласної ради Олександр Сич разом зі своїми заступниками та керівництвом Богорчанського району. За його словами, він уже багато років не зраджує традиції і на водохреща відвідує духовні святині нашого краю, де люди сотні років моляться і звертаються до Бога. Ми, окрім того, що приїжджаємо на молитву, відбуваємо службу Божу своїми колегами, заступниками, з головами рад, адміністрацій. Потім ще маємо традицію після того і зануритися в водичку, відчути, наскільки вона здорова, йорданська водичка, наскільки вона приносить користь для духу, для тіла. Я думаю, що це добра традиція, її треба плекати. Суть в тому, що пірнати треба не тільки на йорданське водосвяття, не тільки в день водохреща, але бажано пірнати круглорічно, от від літа починаючи, як температура навколишнього повітря і водички міняється. От якщо ти кожного дня пірнаєш, то тіло звикає поступово до зміни температури. Тому я намагаюся робити регулярно. Опісля святкового богослужіння у храмі Манявського монастиря відбулася урочиста церемонія освячення води. І митрополит Іоасаф щедро окропив усіх присутніх йорданською водою, яка, кажуть, дарує зцілення та здоров'я на увесь рік. Сам, чоловіколюбче царю, прийди і нині через сходження святого твого духа і освяти воду цю. Ще до поїздки у Маняву зранку Олександр Сич разом з дружиною Галиною здійснив традиційне йорданське купання на Бистриці в Івано-Франківську. А після богослужіння у Манявському скиті також планував пірнути в Ополонку на річці, поряд з монастирем. Адже на Йордан, каже він, вода має особливу енергетику та цілющу силу.